106-й будинок на проспекті Степана Бандери довжиною у 175 метрів. Тут 10 під'їздів. Серйозною проблемою для мешканців були входи у них. Дахи текли та обсипались. Дашки треба було ловити обов'язково, бо в нас тут ще прошлого року зробили. Бо він взагалі, як дашка нема, то воно тече по стіні, самі побачите, там розвалюється все, то обов'язково треба робити. Фактично, то виходить аварійний вхід в під'їзд. Як тоді зайти в під'їзд? Фактично, будинок, квартира починається з під'їзду, як в нього зайти, як воно тече і капає на голову. Ремонт дахів над входами у під'їзди почали у минулі роки. Нині доводять до пуття решту. Зараз зробимо вже 4 дашки, ще залишилося 6, каркаси на них вже виконані. Завтра буде оцинкована бляха і до кінця тижня, я думаю, що ще 4 з них буде перекрито. Слідуючі 2 ще будуть на другому тижні. Зробити всі дахи одразу не могли, бо кожен обходиться у 1000 гривень. А крім них, в будинку були й серйозніші проблеми. У 2011-му тут замінили покрівлю. Згодом лежак холодної води. Ми створювали ОСББ і виділялися кошти з міського бюджету. І ми таким шляхом виконували роботи по капітальному ремонту покрівель. Дуже багато, особливо 2008 рік, 2010-2012 рік було по 2-3 будинки виконано. Так що це дало свій ефект, тому що якщо зробити поточний ремонт в місцях протікання, то мало що дає. Треба повністю капітальний ремонт, тоді є рубероїдом, і це дає ефект. Приглядаються мешканці й до парапетів будинку. Поки комунальники оновили трохи менше половини, та пам'ятають і про решту. На них треба 30 тисяч гривень. Як тільки зійде сніг, активніше візьмуться за благоустрій дворів. Попереду – обрізання та омолодження дерев, прибирання та ремонт дитячих майданчиків, встановлення додаткових лавок. Підтримують комунальників і самі мешканці будинку. Кажуть, влітку їх двір не лише чистий, а й квітучий. Під чиїми вікнами ті доглядають за клумбами. Я тут клумби не маю, але стараюся, щоб було і чисто, і щоб не смітити. І всюди є квіти під коло кожного під'їзду.